Вчора в селі Ганівка поліція знайшла тіло жінки, яку розшукували 2 місяці. За словами Грещенка Нацполіції Сумщини Володимира Крупицьких, особу встановили. У підвалі покинутого приміщення виявили повішеною жінку 1980 року народження. 2 місяці вона перебувала у розшуку, як безвісти зникла. Попередньо слідів насильницької смерті на тілі не виявлено. Для встановлення причини смерті тіло направлено в морг. 2 місяці тому ми робили сюжет про зникнення мешканки села Степанівка Наталії Куриленко. 13 березня цього року вона не повернулася додому з роботи у Сумах. Окрім поліції, Наталію розшукували також родичі та друзі. Як нам сьогодні розповів її племінник Євген Козупиця, жінка знайдена в Ганівці – це Наталія Куриленко. Зараз родина готується до похорону. Сказав, що поховають її завтра.